Шана полеглим у боротьбі за Україну. Пленарне засідання 42-ї сесії міської ради розпочали із вручення посмертних відзнак за честь і звитягу рідним захисників, які загинули в російсько-українській війні. Їх присвоїли 47 героям, а ще 225 полеглих воїнів громади отримали звання почесного громадянина Івано-Франківська. Вручимо 7 травня на День міста всім героям, які віддали своє життя 22-23 році. Така вже стала сумна традиція, що ми саме на День міста вручаємо посмертно нагороди почесний громадянин міста Івано-Франківська. Розглянули під час засідання і низку питань, які стосуються соціального життя міста. Зокрема, переглянули програму виплат родинам загиблих воїнів, а також збільшили розмір щомісячних стипендій кращим спортсменам. Сьогодні сесія Івано-Франківської міської ради практично на 100% збільшила фінансування в кожній категорії. Тобто у нас фінансування відбувається наступним чином. Олімпійські види спорту, категорія юнаки, кадети, юніори, молодь та дорослі. Відповідно, сума коливається від 800 гривень мінімальна до 3500. Аналогічно з неолімпійських видів спорту також на 100% в цих же категоріях збільшилась сума на фінансування. Окремо рішенням сесії сьогодні було прийнято додати 15 стипендій для спортсменів осіб з інвалідністю, які успішно виступають на міжнародних змаганнях відповідно до своїх нозологій. Затвердили депутати і статут нового КП «Управляюча компанія «Житло». Це комунальне підприємство обслуговуватиме гуртожитки, облаштовані для проживання ВПО. Це підприємство створюється для обслуговування двох гуртожитків, по яких ми виконали вже роботи за грантові кошти, реконструкції і капітальний ремонт. І ми 5 років повинні звітувати УНЕФКО за використання цього всього обладнання. Також у гуртожитку на Бельведерській. Встановлені також сонячні батареї, які ми повинні обслуговувати і звітувати за використання цього УНЕФКО. І по другому гранту будуватись два будинки, які ми потім повинні обслуговувати, і це одна була з умов грантодавців Євросоюзу, що місто має ці будинки обслуговувати. Під час пленарного засідання міські обранці переглянули і низку інших важливих програм, заслухали звіт керівника окружної прокуратури Івано-Франківська та розглянули господарські питання. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.